До редакції «Житомир.Інфо» звернулися жителі дачного масиву, який межує з недобудованою Житомирською об'їзною. Люди жаліються, що після дощів з-під дороги тече вода і розмиває вулиці та городи. Раніше траса була на рівні з будинками, а вздовж неї були канави, тому таких проблем не виникало. Вода тут не затримувалася. Під час весняного паводку, під час дощів ливневих, з того боку збирається вода. Чого сюди виведені ці труби, дорожні труби? Вони виведені сюди. Туди не було, куди її випускати воду. Випускати тільки туди, в ту річушку. Тому тут була ливнева канава, яка перехоплювала всю цю воду звідти, з того боку. І все відводилось в річку. Наша дорога була високо, нормально. В порівнянні з цією дорогою, що була. По-перше, не по технології. Хто відсіває, хто робить баласт, насип, хто робить із відсіву, з відсіву. Робиться з піску і гарцовка. Знають дорожники. Я про інше. Хто же ж здійснює нагляд державний за будівництвом? Нори під дорогою. Як вони будуть забивати туди гарцовку, як вони будуть забувати, щоб ця дорога не висіла. Вона ж аварійна, через деякий час буде, якщо вони не зроблять тут підпорну стінку. Володимир зауважує, мешканці не проти будівництва об'їзної, однак це не має шкодити іншим. Люди також розповідають, вода разом з відсівом тече на приватні ділянки та показують затоплені підвали. Як тільки дощі, дощове оце літо, як оце таке, або ливень, або ці дощі оце йшли, то ми тут взагалі... Дуже багато було води. І як справлялися? Викачували насосом, включали насос. І оце викачували, тому що ніяк, хату жалко, може ще щось підмити, де хата впаде, що. Перший раз піднялась, як сніг таяв, було десь, мабуть, що сантиметрів 10, ну і зараз десь так. Було багато злив, багато снігу, і з цією дорогою воно все затікає, і в цьому році майже постійно. Крім цього, жителі стверджують, що через відсутність належних інформаційних знаків на трасі частіше стаються ДТП. Ми є свідками дуже багатьох прикрих таких моментів аварійності на цій трасі. Навіть на цьому коротенькому від Кам'янки перехрестя і до Оліївської заправки, як ми називаємо її. Ми стали свідками однієї з дорожньо-транспортних пригод на недобудованій об'їзній за участі фури. Це ранком у 3 години ранку було. Їхав. І тут нараз 4 фари засвітились навстрічу. Я на ліву сторону давно їхав, 70 кілометрів десь було. І прямо в ці плети. Там діватися, там був 2 машини. Службі автомобільних доріг у Житомирській області повідомили, що до кінця цього року спеціалісти мають скоригувати проєкт будівництва об'їзної. Далі оголошуватимуть тендер і вже новий підрядник відновлюватиме роботи. Після розірвання контракту «Укравтодору» з китайською компанією «Сінгідро», яка виконувала дані роботи за численні порушення, які були допущені ними, служба автомобільних доріг проведено процедуру коригування проєктної документації. На сьогоднішній день процедура триває. Повністю коригується проєктна документація, вивчається, що зроблено, недоліки. І як тільки буде завершена проєктна документація коригування, буде відновлено, буде оголошено тендер на проведення ремонтних робіт і буде відновлено роботи по будівництву даної об'їзної дороги. На сьогоднішній день зроблено обсяг робіт в напрямку Київ-Чоп, в напрямку по правому проїзду. Лівий проїзд взагалі не починався робити. Я думаю, що до кінця цього року проєкт буде скоригований.